Ну, дорогие гости, я не зря спрашивала о ваших фобиях. Тараканы! Гадость-то какая! У нас будут тараканьи бега. А ось еще одна фобия у Вероники. Вона тарганів ненавидить! Все-таки есть фобия что? Насекомых. Ну, не бери, не надо. Твоя ось. Он не кусается. Я понимаю. Это был ужас. Эти... Нет, это не фобия, это брезгливость. Я думаю, один будет. Фух, ой, ты его трогаешь. Он ушел. Человек из крайней семьи, их не делать. Да ну вас. Так, мы жахтуем. Ей было сегодня плохо немного. А ну, игра состоит в том, что надо их поместить в центр круга. И кто пошел тише? И кто первый выбежит за внешний край. Да. Александр, можно я вас вдохновлю на победу? Да я так понимаю. На двоих участников? Да, знаешь, на двоих. Ногой дальше полетела. На двоих участников. Можно я просто вот буду болеть? Вероника відмовилась від гри? Марта цією розвагою взагалі всю свою вечірку зіпсувати може. Ще й старганів першим вибіжить за білу смугу, то і переміг. Раз, два, три. Давай! Ну, понеслась! Так, все, стоїмо, ребят. Не мешайте. Не мешайте. Давай, двоечка. Слава Богу, они далеко ползут. Пішов другий, давай. Тарган Жені переміг. Не могу эти усики, эти лапки. Если бы он поползли мне, я бы стояла и лежала на стуле. Слава богу, они поползли все в другую сторону. Ну, я думаю, она, конечно, не оценила развлечения, но тем не менее, она не сделала на этом акцента и какого-то отвращения. То есть, ну, тем не менее, я это заметила. Саме так. Ты просто не пометила. Господин Угадки, эти существа, ну, фу, если вспомнить, это очень неприятно. Але мій переміг! Учасник фашистів. Я поздравляю тебя. Ну, чесно кажучи, до сьогоднішнього дня я не знав, як вона розважається. Якщо вона так збирається кожну неділю, да, там, зі своїм хлопцем і ганяє тараканів по квартирі, то вона точно космос. Розваги були, ну, ніякі. Тобто, вона принесла екзотичних там тараканів. Дивіться, от таракани, от, ну, хай. Тобто, мені здається, що господар повинен сам щось ще зробити для того, щоб була розвага, а не просто принести якусь диковинку, от дивіться, що в мене є. Ну, це промах. А ось і приз для переможця – баночка аджики. Хоча вона так кров нагадує. О, баночка аджики. Дякую. Ура, я тебя поздравляю, твой таракан победил. Довольно, развлечение довольно скучное, честно. Такого уж от хозяйки действия никакого уж не было. Мы только тараканов, так сказать, пускали. Ну что ж, приступим к десерту. А чи варто після такої розваги? Ну, спробуйте. Марта виносить десерт під назвою Носферату, що є ім'ям одного з відомих вигаданих вампірів. Так давайте ж спробуємо. Спробуйте! Може, після невдалої розваги гостям хоч десерт сподобається? Самим позитивним моментом, я вважаю, десерт. Я сподіваюся, все-таки він їм подобався. Десерт? Це просто ужас. Кого? Ну, кого, я понял, немножко к крови как относилась. Я, ну, просто ассоциацию такую сделал. Там орешки, я не понял, к чему они. Ну, может, зубы. Может, ну, вампирские. А так, вообще, тоже немножко есть впечатление, но не те, что нужно. А зараз настав час підбити підсумки цієї неоднозначної вечірки. Цікаво, які Марті поставлять бали? Десерт мне очень понравился. Люблю орехи, люблю арбуз, люблю манго. Все замечательно. Общее впечатление от вечера неоднозначное. Я не могу сказать, что все прошло положительно либо отрицательно.
Я їду задоволений вечіркою, ну, незважаючи, тут багато різних критеріїв, да, там, їжа, там, таракани, перегони там, і все таке. Да. Я їду задоволений, я їду на посмішки, це саме головне. За сьогоднішній вечір моя оцінка 10. Ого, то у Мартина все так погано? Моя оцінка за сьогоднішній день 8. Я ставлю такую оценку, потому что я увидела, что Марта очень сильно старалась. Она очень много времени потратила на декорации. Она очень много времени потратила на то, чтобы продумать детали. Марто, радій! Диви, які високі бали! Сама атмосфера була дуже напружена за столом. На жаль, Марта будь-які питання сприймала. Вона, видно, зарані себе налаштувала на те, що буде критика, там одразу атакувала, причому широким фронтом, що називається. Тобто не я зможу Марті поставити отаку оцінку. Я вважаю це чесним і справедливим. Але я просто порівнював з тими оцінками, що я поставив, наприклад, Жені. Більше щирості було в тому вечорі, якоїсь там доброзичливості, радості від гостей. Так, Сашко, у Жені, за твоїми словами, було краще, але йому ти поставив низькі 5 балів. От у нього на вечірці ти був весь веселий і все одно поставив низьку оцінку. Чому в очі своє невдоволення ніколи не виказуєш? Можна зробити, опять же, вивод у чоловіка, а його дволіччі, ліцемірі, степені ліцемірія в даному чоловіку. У мене були великі очікування на цей вечір. Это просто адский ужас. Адский вампирский ужас. Десерт. Полный, извините за выражение, это просто и за вечеринку я все-таки снова передумал. И за вечеринку я ставлю 3 балла. И не балла больше. Фотограф Марта Котова набирает 26 баллов. Завтра, що доведе Стаса до істерики? Я цілу неділю хотів зробити вечір свою, чай свою. А мені так щось, що тебе не вообще об этом, наприклад, даже о том сексі не можна розмовляти. Яку відповідь дадуть чоловіки на залицяння Стаса? Я зараз тубу візьму, мабуть. Ні, Стас. Давай, бо я бушувати зараз почну. Я можу дати зараз... Стас, ти то граєш? Що змусить Вероніку покинути вечірку? Ви не дозволите мені, я хочу вийти. Извините, пожалуйста. Мені потрібен воздух. Та головна інтрига вечора. Хто стане переможцем тижня та отримає головний приз 5000 гривень. І от результати вже є. Я з великим удовольствием об'явлю їх зараз. Найсмачніше попереду!